Ви вже побачили, як ми протягом 13 днів шукали найгарніші ракурси і бігали, щоб зловити саме кінематографічне світло. Але остання доба цього знімального марафону була не менш насиченою, ніж всі ці дні взяті разом. Ти зайдеш і покладеш першу лампочку. Вона буде горіти і вона буде освітлювати тебе. Але навколо все одно темнота. І відповідно ти покладеш першу лампочку, яка світиться, від неї ніби засвітилися всі інші. І потім в кінці увімкнеться прожектор, і під ним вже стоїш ти. Перший блок. Треба подумати, як вийти на червоне світло і тривогу всередині. Другий блок буде показувати, що ти тікаєш від тривоги. Далі наступний кадр має бути якийсь, де ти знайдеш цю лампочку. Можливо, лампочку ти знайдеш на дереві? Можливо, вони всі будуть теж засвічені червоним, типу тривожним світлом, і одна жовтеньким, і я візьму теж жовтеньке. Перед тим, як знімати нічні кадри, ми вирішили таки спробувати не вночі, як воно буде. Тому йдемо тестити. Обідня перерва. Час дуже швидко летить. Ми планували в саму спеку трішки відпочити. У нас попереду вечірня і нічна зйомки. Але поки ми додумували нічні кадри, час так швидко пролетів, що, здається, в нас може і взагалі відпочинку не буде. Для наступного кадру, щоб гарний у нас був захід сонця, нам треба аж на саму високу гору в цьому райончику. Та, зайка? Це саме висока? Заради двох секунд? Ну, як завжди. Та, заради двох секунд. Треба було щось друге вдягнути. Поцарапала? Поцарапала. От і молоченка. Корівки. Вау. Угу. Якось отут збоку починаєш. Ми зараз вичікуємо, щоб побачити, куди саме буде сідати сонце, щоб я його не перекрила, бо в нас кадр, в якому спочатку ми мене знімаємо, потім я відходжу, і ми знімаємо таймлапс сонечка. Сонечко, і ось його траєкторія. Тобто теоретично десь ось тут от має заходити. Того ми чекаємо хвилин 10 ще, щоб воно було нижче, і щоб трішечки краще було зрозуміло, яка траєкторія в сонці. Бо якби ми приходили сюди, робили тестовий якийсь шот, тоді би ми точно знали, де воно заходить. A few moments later. І що ви думаєте? Все прекрасно, все класно. Небо чистесеньке. Прекрасний захід мав бути, але в останню секундочку що? Правильно, хмарка прям туди. Пеньк! І прям сонечко закрило. Майже ніколи не виходить те, що ти задумуєш. Завжди є свої нюанси, тому це треба враховувати теж, пам'ятати, хоча це завжди дуже болісно б'є. Сонечко прям розчарувалася. Можливо, я теж є причиною цього. Але ще я зізнався на камеру. Так що ти можеш використати це як компромат якийсь. Кітю, чому ти сумна? Ну, по мене не получалось. А ти говорив, роби гарно. А я не можу. А раз кажеш, роби гарно, значить я роблю не гарно. Я хочу їсти просто, якщо чесно, дуже сильно. Я ж кажу, в мене сил не було. Ідемо купляти енергетики і їхати додому готуватись до нічної зйомки. На годиннику 10 година, і у нас починається нічна зміна. Надіюсь, ми все встигнемо, бо дуже багато чого не встигли підготувати. Тому ми будемо це все готувати в процесі. Це займе ще більше часу. Реально цікаво виглядає. Поки що перший кадр, і я вже просто в шоці, як це виглядає, як Вася виклав світло, що воно дійсно, от те, що синє попереду, воно дійсно виглядає ніби місячне світло, настільки реалістично. Якщо зібрати отак малесеньку сумушку, вона освітлює, але збоку все одно залишає темно. Не просто все освітлено, та й все, на вулиці темно, тут яскравий просто шматочок. Не знаю, через дерева пробивається, до прикладу. Для мене це теж щось новеньке. Теорію я знав, але в практиці це ніколи не застосовував. Тому. Далі нам потрібно наші улюблені лампочки прив'язати дротиком. Ось так.
і зробити крючечки для того, щоб їх повішати на дерево. І вночі вони ніби будуть такі чудо-фрукти світла. Клас. Виглядає дуже класно. Пум, червоні. Є, все. Так, виносить бубенком. Емоційно сприйняла, коли побачила, як це виглядає. І реально, ми колись тільки... Вау! Вау! Ми колись тільки мріяли, щоб... щось таке атмосферне знімати. Вася з мене сміється, що я не можу зробити лице нормально. Він каже, що я дуже перелякана. Надто сильно стараєшся і намагаєшся, коли дивитись, ти відкриваєш отак от очі. Ну, і ти така, тримаєш цю лампочку і така... Покажи, невже там аж так? Такий симпатичний кадр. Смішно. Добре, Кітя, ти виграв, все смішно. Я бачила кадр себе, коли я в цьому вікні, і просто виглядаю, ніби я реально в якомусь серединці чекаю, щоб мене біля віконечка забрали, і ці очі, і зараз дивлюсь оцей кадр, все так гарно, і там знову та сама емоція. Я не можу іншу відіграти. Треба що? Курс акторської майстерності. На зйомку попереднього кадру у нас пішло 45 хвилин, а на зйомку кадру з деревом і світилками у нас пішло 1.5 години. Це ми зібрались на полі знімати. Вася упакований всім, чим тільки можна. І я так само, але не покажу, бо в мене нема вільних рук. Ура! Ми дійшли. Вася тут робить всякі маніпуляції. Клас, Кітя! It's a magic. Я теж так думаю. Піднімемо трішечки. Чи називається Васечка, світлооператор, поставив мені прожектор серед поля. Дякую, зайка. Зараз 3:50, і на кадр в полі ми витратили 2 години. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі, бо ми тут реально дуже старалися. Ти його, Кітю. Кукуруза. Дубль 1, кадр 2. Нормально. Жити можна. Як 10. Ми живі відносно. І у нас залишився тільки один кадр. Але ми його не можемо зняти зараз, тому що це має бути схід сонця. Так що ми прийшли на кухню попити чайку, спробувати не заснути. І біжимо знову на поле знімати схід сонця. Що, ти кажеш, класне місце знайшли? Класно, класно. Я би вгадати знову, звідки сонечко буде вставати. Було би ідеально, бо тут є можливість його зловити, щоб нічого його не перекривало. Вгадали! Ура! Ура! Ну що ж, вітаю. Ми, здається, відзняли всі кадри. Відзнімаємо останні. І це було того варто. Це один з найгарніших сходів сонця, які я бачив. І я теж. І це в декількох метрах від нашого будиночку. Це ще круче. Я вже не хочу спати. 20-30 хвилин мало би вистачити. А хтось сказав, що не хоче спати. І втома вся пішла.